Ну що ж, доброго ранку всім, хто щойно приєднався до нашого ефіру. Усім гарного настрою. Все ж таки сьогодні свято, день закоханості. Так, 14. Кохайте, ну, будьте коханими. Ви того варті. Ну і як бачите, ми вже не самі у цій студії. До нас приєдналися наші наступні ранкові гості, які хочуть вам подарувати запальну композицію «Румба». Зустрічайте вихованці клубу спортивного бального танцю «Адеона» Юлія Лозовська та Ілля Бережний. Юлія Лозовська та Ілля Бережний, вихованці клубу спортивного бального танцю.